той же день, 12 січня, проект міського бюджету та програми соціально-економічного розвитку Вінниці обговорювали і на громадських слуханнях. За словами фахівців, головний фінансовий документ міста є соціально спрямованим. Цьогоріч передбачається в дитячих садочках відкрити додатково 15 груп, збільшити кількість фізкультурно-спортивних заходів, активізувати роботу підліткових клубів за місцем проживання. У 2011 році збільшено видатки на охорону здоров'я на 5 мільйонів гривень. Планується також розпочати будівництво школи по вулиці Салтикова-Щедрина.